Російських окупантів на Донбасі не стримав навіть Великдень. За два дні режим тиші порушували двічі. Минулої доби гатили із великокаліберних кулеметів поблизу Катеринівки. Сьогодні ж зі стрілецької зброї вдарили поблизу Пісків. На щастя, втрат серед наших захисників немає. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.